більше не служив, я звичайний громадянин, працював на звичайній роботі. Зі зброєю досить з раннього віку цікавився, і я знав, що, як воно працює, куди треба цілитися, як стріляти. І ось так вийшло, що пригодилося знання. 25 лютого був призваний військовим комісаріатом, а 1 березня я вже прийняв бій. Нам надійшло повідомлення, телеграма про те, що ворожі війська наближалися до міста Баштанка зі сторони селища Явкіна. А потім вони розійшлися. Вони, виходить, Баштанку об'їжджали з двох сторон. Погодили, ну, можна так сказати, партизанську зустріч. Перший блокпост у нас стояв на розвилці Миколаїв, добре. Його прорвали, танк бив. Там є церква, бив по церкві, по хлопцям по нашим бив. І колона прорвала перший блокпост, доїхала вона до центра міста. На тому етапі бою, це приблизно 5-10 хвилин, вже були втрачені бійці. Ми сюди бігли і розуміли, що ворог налаштований на те, щоб знищувати нас. Прийняли бій з автоматами, більш нічого не було. Були гранати там в деяких бійців, ну не усіх. Я та ще один військовослужбовець зайняли позиції з цієї сторони. Пропустивши перших три бойових машини, почали відкривати вогонь. Розстріляли на одній із вулиць Урал з гаубицею Д-30. В ній, в цьому ралі був РПГ. Затрофеїли РПГ, їхнім же РПГ їх і положили, так скажемо. До мене звернувся чоловік, громадянин, та запропонував, чи не бажаю я взяти та коктейлями молотовими продовжувати вести бій. Ну, звісно, я сказав, що трошки треба з другої зброї постріляти, а потім вже коктейлі молотова. Ну нічого, він не розстрілявся і взяв коктейлі молотова, перейшов сюди і відсюди вже теж так кидав просто. Це повністю мост був перекритий технікою російською і колона стала. Відпрацювали по КАМАЗу, по БТРу. І один БТР захопили з хлопцями. Приїхали на ньому військову частину і була перша захоплена техніка російська. Я почув зі сторони будівель вистріл, не характерний для автомату чи будь-якої зброї стрілкової, нарізної зброї. От, і я побачив, що в позиції, в бойовій позиції знаходилися цивільні зі мисливськими стрілковою зброєю. Так ми разом з нашими громадянами, котрі допомагали та брали безпосередню участь, об'єдналися та дали відсіч ворогу. Бій тривав приблизно 35 хвилин. 35-38. Не можу точно вказати. Ходімо. Нам фермера дали екскаватор. Ми його вирили, трішки облаштували, нарізали брьовна, вложили його, накрили плівкою, засипали землею. Як для польових умов, більш-менш. Там наші ще позиції, в випадку прориву, ми повинні зайняти свої місця і тримати оборону. Раніше я також чуть менше, ніж півтора року пробув в зоні операції Об'єднаних сил. Батько в мене також служить в нас. Ну, він на місці, а ми тут на позиціях. Я з 2014 року був призван по мобілізації. А потім, після мобілізації, контракт підписав з 15-го року в 79-ки десантником. І там до 21-го року прослужив в 79-ки. Вот. І десь літом, місяць назад я уволився і почав своїм ділом займатися. У мене там, ну, техніка своя, йолки, от, своя. І тут от опять попав в армію. Да, і син у мене теж служив. Он сейчас на блоке, на посту там стоит, за добром.
сам підбирає мелодію, тобто він не акорди, нічого не цей, а сам під якусь пісню підбирає мелодію. Старший служить в самому місті, а менший вчиться на врача. Ну, отак. Тут ось у нас бойниці готові, вже є. Далі в нас йдуть окопи повністю такого круг, щоб, якщо що, якийсь наступ, ми могли десь відступити, далі, щоб сховатися. Ось тут бойниця, точка пристрілу, то в случаю чого йде, буде наступ, то все видно, теж голова вся тут прикрита, в случаю чого пуля була шальна, може прилетіти, даже якщо в шльомі будете стояти, все закрито. Тобто, ну, як для себе робимо. Там готується позиція у нас для пулеметчика. Далі. Тут тура ще готовиться позиція, там позиція буде готовитися для гранатомітчика, хто буде з РПГ в нас стріляти. Тут не одні, нас тут багато, у нас є наші товариші там товариші, там, якщо якийсь буде йти наступ, всі групуються в одне місце і будемо відбивати. Переможемо, а як же, куди? Ну, гонимо їх туди, откуда вони прийшли. В усіх напрямках. У нас же ж такі хлопці, які не служили ніколи і беруть в руки зброю і гарно виконують свої службові обов'язки. Війна закінчиться, будуть далі своїми справами займатися.